Російський круїзний лайнер послали за відомим курсом. Корабель таки покинув грузинський порт Батумі. Про це повідомляють журналісти «Ехо Кавказу». Зранку там сталися сутички між демонстрантами та поліцейськими. Кількасот людей вийшли на протести проти круїзного лайнера із Сочі, який прибув до Грузії уже вдруге за тиждень. За даними МВС Грузії, загалом на акції протесту затримали 23 людини. Їх звинуватили у дрібному хуліганстві та непокору поліції. Серед затриманих і громадянка України, повідомляє грузинська опозиція. У неї вилучили телефони і не дозволяли здійснювати дзвінки. Демонстранти зібралися в гавані ще опівночі, утім поліція загородила всі дороги до причалу. Мітингувальники намагалися прорвати поліцейські кордони та потрапити на територію порту. На ранок протестувальників побільшало, із собою принесли українські та національні прапори, тримали плакати з відомим маршрутом для російського корабля та скандували «Росія – окупант». Учасники протесту закидали пляшками і яйцями автобуси з російськими туристами. Окрім російських туристів, на облавку були і зірки пропагандистського каналу «РУ-ТВ», які підтримують режим Путіна і війну проти України. Серед них Мітя Фамін та білорус Дмитро Калдун, які виступали на окупованій Донеччині. Вже увечері люди, які були проти прибуття до Батумі лайнера з росіянами, вийшли на нову акцію протесту у Тбілісі. Зібралися біля парламенту Грузії. Абхазія – це Грузія. Сама Чабло – це Грузія. Це все Грузія. І ми їм це не простимо. Це фашисти, це не люди. Це фашисти. І хто сміє сюди приїжджати і залишатися, я їм скажу. Побыстрее убирайтесь отсюда. Ми вам устроїмо Варфоломеївську ночь. Вони приїхали здесь, кушать хачапури і хінкали. Понимаете? Іздіваються люди, які зараз погибають в Україні. І зараз йде такая война, они находят время, чтобы гулять в Грузии для русских. Так можно сказать, путинских пропагандистов нет мест. Закидав посольство Росії яйцями. В Естонії затримали журналіста Аркадія Бабченка. Про це повідомило видання «Делфі». Там зазначили, чоловік виявився настільки сміливим, що продовжував кидати яйця у стіну посольства навіть на очах у поліцейських. Сам Бабченко опублікував у Твіттері фото з поліцейської машини з підписом. Цитую, «Естонські чайки летять над нашою зоною, а у в'язниці зараз вечеря. Добраніч, вечір у хату». Кінець цитати. У коментарях у Фейсбуці він підтвердив, що справді закидав яйцями російське посольство у Таліні. Аркадій Бабченко – російський журналіст, який до початку повномасштабного вторгнення працював в Україні. Через це Міністерство юстиції РФ внесло Бабченка до переліку іноземних агентів. Чехія конфіскувала готелі, заморозила активи російського олігарха Володимира Євтушенкова. Його компанії виготовляють безпілотники для армії РФ та забезпечують окупантів стаціонарними радіолокаційними станціями. Майно наближеного до Путіна олігарха у Чехії оцінюють у 500 мільйонів крон. Це майже 20 мільйонів доларів, повідомляють чеські ЗМІ. Зокрема, Євтушенкову належать щонайменше 6 віл у Карлових Варах. Утім, поки що Прага арештувала лише його рахунки на суму 100 мільйонів крон. Під санкції потрапив і п'ятизірковий готель, де раніше любили відпочивати російські політики, артисти та бізнесмени. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак назвав рішення Чехії гарним прикладом і додав, росіяни мають втрачати можливості купувати європейські активи, нерухомість і навіть подорожувати Європою. Вони повинні платити за все зло, яке роблять у війні з Україною. Близько 16% українців через повномасштабну війну покинули свої домівки і виїхали за кордон. Про це йдеться у дослідженні громадської організації «Опора», яке створили на основі даних, зокрема, Міністерства закордонних справ та Держприкордонслужби. Водночас більша частина з тих, хто нині мешкає в інших країнах, планують повертатися додому, щоправда, після завершення війни. Економісти вже рахують, яких збитків державі може завдати неповернення українців і міркують, що має зробити керівництво країни, аби втрати економіки були якомога меншими. Лідія Середюк далі.
Скільки нас, українців? Повномасштабна війна докорінно змінила демографічну карту у нашій країні. За даними Українського інституту майбутнього, до карколомного 24 лютого в Україні жили близько 37 мільйонів людей, а нині 29 мільйонів. За нашими оцінками, зараз близько 6 мільйонів біженців, українців за кордоном. З них, за даними нашого опитування, яке ми замовляли, близько 80% є жінка. І відповідно, тобто, якщо дивитися по жінках працездатного віку, то це десь 4-4,5 мільйони. Ми втратили 25% жінок працездатного віку на сьогоднішній день, крім там відносно невеликої частки, яка працює віддалено. Тут ми, звісно, маємо розуміти, що сюди включаються і окуповані території. Ольга – засновниця приватних шкіл у Києві та Ірпені. Через повномасштабну війну навчальний заклад на дистанційці, але продовжує функціонувати. З березня 2022-го жінка разом зі своїми дітьми мешкає у Варшаві. Мене війна навчила жити сьогодні. Тобто сьогодні, тут і зараз вчити не тільки власних дітей, а й вчити тих дітей, які потребують. Тому у польській столиці жінка заснувала ще одну приватну школу для українських дітей. Тепер в Ольги бізнес-проєкти в двох країнах. Каже, стежить за ситуацією на батьківщині і як завершаться бойові дії, подумає про повернення. У мене є своїх троє власних дітей і заради їх безпеки я залишаюсь тут. У мене молодша донька дуже складно перенесла вибухи. Але в мене є такий план. В мене є... Я навіть залишила гроші на рахунку, на, як я кажу, на наступний день після того, як перестають прилітати ракети, ми відкриваємо ліцей. Ну, тобто офлайн. І мені це дуже дає таку впевненість, що це, якщо це раптом станеться завтра, будь-яке умовне завтра, то ми це почнемо. Безпека дітей понад усе. Такого правила дотримується переважна більшість жінок, які разом із малечою виїхали за кордон. Але ті, хто обирають українські школи в європейських країнах, мають надію у майбутньому все ж таки жити в Україні. А от щодо часу повернення, в кожної сім'ї свої плани. І тому для них важливо зберегти з одного боку українську освіту, а з другого боку вивчити досить багато польської мови, щоб могти повноцінно жити, не тільки ходити в магазини і казати якісь там базові речі. Майже половина дітей, які закінчили 11 клас у Варшаві, вступають в цьому році в українські вузи. Тому вони всі здавали тут в Варшаві ЗНО. І це досить багато. Так, є частина дітей, які кажуть, ми не обираємо ні Польщу, ні Україну, ми йдемо кудись там далі вчитися, і такі дітки теж є. Але більша частина тих, хто обирає українську освіту, вони планують повертатися. Але є українці, яким просто нікуди повертатися, адже домівку зруйнувала війна. Хоча є частина людей, згодних повернутися у безпечніші області, якщо держава сприятиме із наданням житла. Змотивує приїхати додому і можливість працевлаштування. Вигоду повинні вбачати і підприємці для ведення бізнесу. Держава має чітко переглянути свою структуру економіки і зосередитись на тих територіях, які сьогодні є від Києва, так і на захід. Ми зараз кажемо про робочі місця, так, релокований бізнес. Буде підтримка релокованого бізнесу, будуть робочі місця, повернуться люди, бо вони хочуть жити в Україні. 76% опитаних українців агентством ООН у справах біженців, які нині перебувають у країнах ЄС і Молдові, планують повернутися в Україну. Переважно ті, хто виїхав до сусідньої Польщі. Повертатися чи ні, доки триває війна, питання відкрите для ще однієї українки Вікторії. Торік вона переїхала до Португалії, адже має там подругу, а от роботу в Україні не переривала. Нині працює дистанційно. Якихось кроків до такого, знаєте, закорінення тут ніхто не робить, але і активно не обговорюємо повернення в Україну. Всі дивляться, як буде ситуація, як буде по завершенню війни. Всі сподіваються, що це буде дуже скоро. От, а далі будемо приймати рішення. Нині, за даними Українського інституту майбутнього, в Україні 9,5 мільйонів економічно активних людей, тобто працевлаштованих. І велика кількість тих, хто виїхав і не повернувся, загрожує нестачею в Україні працездатного населення. У нас насправді був дефіцит
дефіцит за окремими спеціальностями і до повномасштабного вторгнення. Це в першу чергу мова йде про кваліфікованих робітників. Після повномасштабного вторгнення вже можна говорити не тільки про дефіцит якості робочої сили, але й кількості. І, звичайно, що від того, наскільки вдасться повернути, дуже багато залежить стосовно майбутнього економічного розвитку. На демографічну ситуацію і опиратиметься план відновлення України після війни. Тому вже зараз необхідна ефективна державна стратегія для повернення мігрантів. Інакше Україна може втратити ще до 10% від довоєнного ВВП, підраховують економісти. А реалії такі, що торік за